на відкритому. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. Про головні події на цю годину дивіться далі у випуску. Проконсультують, допоможуть знайти інформацію. У Дніпрі відкрився консультаційний центр для захисників та їхніх рідних. Українською, будь ласка. У Дніпрі запрацював розмовний клуб «Паляниця», а депутати ухвалили міську програму лагідної українізації. Оберега на любов, здоров'я і достаток. Дніпровська родина Ковальчуків відроджує давнє мистецтво, створює сакральні іграшки. І про це та інше більш детально. Поки захисник на полі бою, його рідні на голках, а коли ще й обривається зв'язок, місця знайти не можуть. Аби допомагати родинам бійців та самим військовим, у Дніпрі відкрився консультаційний центр. Такі ж заклади далі будуть з'являтися і в інших куточках країни. Де саме і що кажуть перші відвідувачі, наші журналісти побували на відкритті. Урочисте відкриття консультаційного центру з питань забезпечення прав і свобод захисників України з перерізанням стрічки та оплесками. Прошу. Можна похлопати. Мрії здійснюються. А далі і освячення приміщення. Звучить молитва. І тільки після цього і перший прийом відвідувачів. Сподіваємося, що все вирішиться. Дякую. Перша відвідувачка Дніпровського центру пані Валентина приїхала на консультацію з Новомосковського району. Жінка втратила зв'язок із чоловіком ще в березні, коли він воював на Донеччині. З того часу вона з чотирма дітьми щомиті чекає на нього вдома. Та досі жодної звісточки. Сюди можна приїхати і задати питання, те, яке конкретно вас цікавить. До юриста це треба заплатити, розумієте? А тут можна приїхати і отримати будь-яку допомогу. Моральну, психічну, розумієте, вас підтримують, вам пояснять, що робити. Що робити, куди звертатися, людям підказуватимуть фахівці університету внутрішніх справ. Консультації надаватимуть психологи та правники. Ми готові надавати всіляку допомогу і організовувати роботу по соціальним напрямкам, які сьогодні потребують наша держава, наші громадяни, для того, щоб вони відчували, що ми разом з державою, разом з громадянами. А розпочати такий проєкт із допомоги родинам захисників держава планувала ще в березні. Для тестової роботи спершу обрали три області – Херсонську, Миколаївську та Одеську. Ми чудово розуміємо, що є певні моменти, коли десь держава не допрацьовує, десь не всіх почули, не всім відповіли, не з усіма поспілкувалися, не всім допомогли вирішити питання. Це були тисячі тих, хто рідні загинули, потрапили в полон, зникли безвісти, втратився зв'язок із ними. Люди потребували консультації, допомоги в вирішенні проблем, допомоги відповідно в формуванні певних запитів, отриманні довідок, оформленні статусів. Але через окупацію на Херсонщині такий центр поки не відкриватимуть. Натомість заклад запрацював у Дніпрі. Такий самий також вже є на Київщині. Миколаївська та Одеська область на черзі. Аліна Шевченко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Ще 46 бойових пташок полетіли на фронт. Очільник Дніпра Борис Філатов передав дрони військовим. Безпілотники за рахунок міського бюджету. Тобто в цьому внесок кожного дніпрянина. Дрони різних моделей для виконання різних воєнних завдань. Безпілотники оснащені тепловізорами, а значить окупантам не сховатися навіть беззоряної ночі. Також у них гарна оптика, що дозволить спостерігати за віддаленими об'єктами ворога. Війна змінює свій вигляд, війна змінює свій формат. Роль технічних засобів стає все більш вирішальною, і чим більше, швидше та довше ми бачимо супротивника, тим надалі за взаємодією з артилерією старшого начальника можемо наносити їй вогневе ураження. Дрони – це наші очі. Коли розвіднику не приходиться повсти ближче до противника, якби піднімаємо дрон і бачимо те, що робить противник, і зможемо вміло якби нанести йому вогневе ураження.
Понад 420 тисяч євро. Таку суму за три доби вже зібрали в Латвії на Байрактар для України. Ініціатором акції виступив місцевий музикант Ральфс Ейландс. Він закликав латвійців задонатити, щоб через українців передати привіт росіянам. Гроші збирають через благодійну латвійську організацію. Разом з цим можна зробити пожертву, зателефонувавши за номером. Плата за дзвінок – майже 5 євро. Загалом планують зібрати 5 мільйонів євро. Благодійниками вже стали понад 12 тисяч латвійців. Оновлена історія, література та основи здоров'я. Через військову агресію Росії в українських школах змінили навчальну програму. Про це повідомили в Міносвіти. Тепер наші школярі вивчатимуть про СРСР як імперську державу. Окремим блоком – російсько-українська війна. А також подається перелік термінів «руський мір», «рашизм», «політика російщення». Посилюється і військово-патріотична складова. На уроках «Основи здоров'я та захисту України» вже розширили теми з вогневої підготовки, медичної допомоги, а також додалася інформація про те, як діяти під час обстрілів та повітряної тривоги. А на уроках літератури відтепер жодних російських авторів. Залишили тільки окремі твори Гоголя, Короленка та Булгакова. Адже ця творчість пов'язана з Україною. Російська ж мова як предмет вилучена. Готують до нового навчального року з урахуванням норм безпеки і заклади позашкілля у Дніпрі. Наразі з 8 установ у 6 повністю облаштовані укриття. Решта гуртків використовуватимуть інші об'єкти, що мають бомбосховища чи тимчасові схованки. Таким чином вихованці зможуть навчатись на 21 локації. Кожне укриття матиме місця для сидіння, усі комунікації, включаючи інтернет, сантехнічні приміщення, воду, аптечки. Швидше за всіх підготувались у міському палаці дітей та юнацтва. У міськраді кажуть, підготовка ще триває, і освітні заклади мають час завершити облаштування укриттів та зустрічати своїх учнів у безпеці. Було проведено опитування серед батьків. 82% батьків-вихованців виголосили свою точку зору про те, що вони хочуть, щоб діти займались. І тут постало питання, що ми можемо тільки ті заклади відкрити, в яких є укриття. Зрозуміло, що укриття, їх треба підготувати, їх треба забезпечити певними необхідними речами, а також необхідні комунікації. Для того, щоб тимчасово діти перебували під час занять та під час тривоги в даному приміщенні, приготовано воду, приготовано невеликий запас їжі, що найважливіше – це медикаменти. І скоро з'являться тут творчі куточки, літературні, образотворчі і так далі, щоб діти із цікавістю змогли проводити час в цьому приміщенні. Оголошено набір. Дітей та підлітків, які цікавляться авіа та автомоделюванням, запрошують на заняття. Гуртки розпочнуть роботу вже всередині вересня. Навчання безкоштовне і проходитиме в Палаці дітей та юнацтва. Колись дуже популярне захоплення серед дітей сьогодні незаслужено втратило актуальність, вважає Віктор Олейников, керівник гуртка «Аеромоделінг Дніпро». Це дуже корисна та перспективна навичка, адже моделювання може допомогти визначитися із професією та життєвим шляхом. Та це не основна мета гуртка. Заняття не лише розвивають дитину, відривають її від гаджетів, а ще гуртують родини. Нерідко поруч із дитиною над моделлю літака або автівки чаклують татусі, а змагання перетворюються на родинні свята, що збирають бабусів, дідусів, тіток та дядьків. Не задача навчити літаки робити. Наша задача – привчити дитину к порядку, к дисципліні, розумітися на матеріалах, роботати з інструментами і простими станками. І коли дитина прийде додому і батькам скаже, що вона зможе там починити, там, полагодити там табуретку чи що, я вважаю, це великий результат. Москалям не можна. Естонія від сьогодні припинила пропускати росіян із шенгенськими візами, які видала країна. Ці обмеження стосуються тих, хто приїхав з метою туризму, відвідування спортивних або культурних заходів. Але тих, хто прибув раніше нововведення, виганяти вже не будуть. Утім, кажуть, тільки но громадяни РФ перетнуть кордон, їхні візи анулюються. Наразі такий документ в Естонії мають приблизно 25 тисяч росіян. У
У свою чергу у Грузії закликають ввести для росіян візовий режим. Там цього вимагають майже 20 правозахисних організацій. Контроль за в'їздом громадян РФ і російських підприємств вони назвали питанням національної безпеки країни. На їхню думку, росіяни можуть вільно використовувати окуповану Грузію для виходу зі складної економічної ситуації через санкції. Адже за останні півроку в Україні зареєстрували понад 6 тисяч російських компаній, а це у 7 разів більше, ніж торік загалом. Грузинські правозахисники висловили повну підтримку українському народу у його боротьбі за свободу. Вони зауважили, в Україні та Грузії РФ скоїли дії, заборонені міжнародним правом війни. Ще 100 мільйонів. Таку суму з держбюджету виділив Кабмін задля підтримки підприємств за програмою «Є робота». За словами прем'єра Дениса Шмигаля, 74 мільйони гривень підуть на створення понад 300 мікробізнесів. Ще 29 мільйонів – на запуск 9 нових проєктів у сфері ягідництва, садівництва та виноградарства. Нагадаємо, за проєктом «Є робота» держава надає гранти на суму до 250 тисяч гривень на запуск нової справи. Претендувати на виплату може будь-який українець, який не працює на інших підприємствах та не веде інший бізнес. Для отримання гранту треба подати заявку через портал «Дія» чи відділення Ощадбанку, додавши бізнес-план. Наразі кількість поданих заявок – 8 тисяч. Бути активними, підтримувати країну, розвивати власний бізнес чи волонтерити. У Кам'янському пройшов молодіжний форум з питань працевлаштування та підприємництва. На ньому зібралися місцеві студенти та переселенці. Про що дізналися і хто організував їм зустріч із майбутніми роботодавцями, розкажемо далі. На молодіжному форумі хлопці та дівчата, а ще підприємці, яких вони уважно слухають, аби нічого не прогавити. Можливо, це будуть теми, які ми вже чули, але ці теми нам покажуть з іншої сторони. Ми спілкувалися з бізнес-вумен, які розповідали про себе, то було цікаво послухати їх досвід. Нове місто, потрібно якось і жити, розвиватись, і все ж таки потрібна робота для студента, тому це було дуже цікаво. Далі між молоддю та бізнесменами – жвава дискусія. У Центрі молодіжних ініціатив кажуть, підприємці знають, чим зацікавити студентів. Молоді люди розбирали цікаві кейси з підприємцями. Підприємці ділилися власним досвідом, власними історіями успіху і спілкувалися з молоддю. А допомогли організувати цей молодіжний форум мерія та благодійники Кам'янського. Ми дуже раді, що ми в цьому заході виступаємо як партнери. Я вважаю, що для нашої молоді це буде дуже корисно. Вони поспілкувалися безпосередньо з підприємцями і, ймовірно, взяли якусь частку, яка їм допоможе в майбутньому їхнього розвитку. Молодь – це наше майбутнє, тому ми будемо підтримувати їх завжди. Підтримати молодь приїхав і міський голова Андрій Білоусов. Він вручив сертифікати тим, хто під час повномасштабної війни підтримує країну. Ви майбутнє нашої країни, майбутнє нашого міста. Впевнений, що завдяки вам буде розвиватись наша країна, вона буде заможній, квітучий. Я хочу подякувати вам за підтримку наших збройних сил, за волонтерську діяльність, якою ви займаєтесь. Тим часом молодь каже, будуть активними і надалі, бо коли країна у біді, залишатися осторонь не можуть за жодних обставин. Українська на часі. У Дніпрі запрацював розмовний клуб під кодовою назвою «Паляниця». Це аби подолати мовний бар'єр та в кулі однодумців перейти на Солов'їно. Відтак оволодіти державною та вдосконалити знання можна в канадсько-українському центрі при обласній бібліотеці. Навчання більше нагадує родинне спілкування. На курсах побувала і знімальна група відкритого. Попрошу в нашу маленьку українську лотерею зіграти, витягнути якесь українське слово і правильно його прочитати. Рушниця. Що це таке? Ну те, що буде морки вбити. Так починається розмовний клуб «Паляниця». Завітала на навчання і пані Галина. Жінка у Дніпрі вже майже 60 років. Українську розуміє, а от спілкуватися нею не може. На шлях до ідеальної мови стала тільки зараз, бо зрозуміла, розмовляти російською соромно. Я купила десь на 200 гривень різних посібників для першого, четвертого класу. Ну і для старшого класу, дома, домашнє завдання, читаю вслух. Велика подяка телевидению. Орет весь день,
і тільки українська. У мене вже в мозгах українські слова. Це серйозно. Поспілкуватися солов'їною прийшла і Олександра. Вона на зустрічі разом із сином. Українська мова – це наша мова, але ж працювати над собою треба кожного дня. Бо якщо щось не читати, не спілкуватися мовою, вона ніби і ржавіє. І завтра ти розумієш, що вже не можу і слово вимовити. Тому кожного дня, і ми дуже любимо з сином ходити на різні заходи, вивчати нашу рідну культуру, нашу рідну мову, вдосконалюватися. І спілкування з людьми. 13-річному Сергію незабаром до школи. Хлопчик вважає, навчання цьогоріч буде суто україномовним. Тому вдосконалювати знання треба заздалегідь. До цього у нас була російська школа, мала російську мову, але зараз, напевно, її не буде. А ти би хотів якою мовою навчатися? Можливо, скоріш за все, українською. Це ж державна мова, її треба знати. Поліпшити свої мовні знання прийшла й Ірина. Жінка ділиться. Спочатку повномасштабної війни повністю відмовилась від всього російського. Звісно, і від мови. Я перейшла на українські книжки, дивлюсь там українські фільми. Ну, якщо це переклад, то тільки українською. Слухаю виключно українську музику. Прям категорично відмовилася від російських виконавців, тому що українське – це є найкраще. Купуємо українське, слухаємо українське, і все буде Україна. На таких заняттях жодних правил. Слухачі відразу переходять до практики та спілкуються у клубі виключно українською. Людям бракує україномовного середовища. І перш ніж нам вимагати від них перейти на українську мову, не скажу такі слова, як хейтити і тролити, бо є українське слово «цькувати». І перш ніж їх цькувати за те, що вони не переходять на українську мову, треба їм допомогти, зокрема, створенням більшого україномовного середовища. Організатори зазначають, курси стануть у пригоді не тільки початківцям, а й людям, які вже більш-менш володіють солов'їною. Заняття у розмовному клубі «Паляниця» двічі на місяць. Вся необхідна інформація у Facebook Канадсько-українського бібліотечного центру у Дніпрі. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Вивченням української тепер опікуватимуться і на муніципальному рівні. Українською, будь ласка, це назва нової програми. Її затвердили на 26-й сесії міськради. Проєкт передбачає безкоштовні курси, розмовні клуби та відеоуроки для дітей та дорослих. Планують проводити тематичні флешмоби офлайн та в соцмережах, створити лінгвістичний навчальний портал та організовувати заходи з популяризації місцевого діалекту. Також Дніпро започатковує соціальну відзнаку для кафе та ресторанів. Тут розмовляють українською. Лагідна українізація триватиме до 2025 року. На навчальну програму з міського бюджету виділили 13 мільйонів гривень. Ми затвердили програму лагідної українізації. Її мета – заповнювати різні сфери місцевого нашого життя все більшою кількістю якісного україномовного продукту. Це і книги, і фільми, і медіаконтент, які будуть розповідати нам про українську історію, культуру та наших видатних діячів. У Дніпрі замінили один з найбільших прапорів України. Він на флагштоці поблизу історичного музею. Зазвичай це роблять один або два рази на місяць. Висота флагштока – 72 метри, а розмір стяга – 12 на 18 метрів. До заміни прапора залучають з десяток комунальників. Та не все так просто, кажуть у Дніпровській міськраді. Сприяти роботі має і погода. Сьогодні, кажуть, із нею пощастило. І вже традиційно перед Днем прапора та Днем Незалежності новий синьо-жовтий стяг замайорів над Дніпром. Раніше зняті прапори складали на одному з підприємств, але останнім часом їх забирають волонтери та шиють із них стяги на фронт для наших захисників. По-перше, тканина сама псується, по-друге, під час, точніше, від сонячних лучів проходить вигорання, і прапор має бути завжди гарним, тому процедура у нас проходить досить часто. А літній флаг важить трошки менше, ніж зимній, тому що взимку використовується ще більш міцна тканина, тому що окрім сильних проривів вітру, також додатково додаються погодні умови, такі як дощ, сніг, град, і це ще більше навантаження на тканину. Обереги на
на любов, здоров'я, достаток та поповнення в родині. Ляльки-мотанки здавна вважалися оберегами на всі випадки життя, а виготовляли їх зазвичай з підручних матеріалів. У Дніпрі такий хендмейд практикує родина Ковальчуків. Мистецтво для них нове та вже встигло полюбитися. А в їхніх робіт вже з'явилися прихильники. Про сакральні іграшки та збереження українських традицій – далі у випуску. З початку повномасштабної війни чимало українців відкрили в собі нові таланти. Мотають не тільки зашморги на шиї окупантів, а й ляльки-мотанки. Талант до такого хендмейду знайшла в собі дніпрянка Олена. Виготовляти обереги жінка з донькою вирішила в бомбосховищі під час чергової повітряної тривоги. Кожна лялька, розповідає жінка, індивідуальна. Вона не має обличчя, проте так багато може про себе розказати. Нарікати ляльку заборонено, як і вишивати її риси обличчя. Здавна вважалось, що через це нечиста сила супроводжує власника ляльки. Найважче, зізнається жінка, їй далося опанування сакрального хреста на голові. Усі вітки, які робиться вокруг голови, треба робити по часовій стрільці. Кожен цвіт, якщо колір, який виберете для намотування, потрібно зробити вокруг шиї три оберта вокруг шиї. Це і є зв'язок між минулим, теперішнім і майбутнім. Вертикальні лінії хреста – символ чоловічого початку, горизонтальні – жіночого. У центрі переплетіння утворюється зерно, тобто дитина, а візерунки, які виходять, означають дім. Виготовляють зазвичай таких ляльок з льняної або конопляної тканини, ділиться майстриня. Коли виконано вже плетіння на обличчі майбутньої кукли, зроблено тулуб, з'єднається голова з тулубом і робиться груди у цієї кукли. Ось таким способом вони повинні бути прикріплені до кукли, до ляльки цієї. Повинно обов'язково бути по три ниточки. А далі вже політ фантазії, каже Олена. Ляльок дівчат зазвичай одягають у традиційне українське вбрання. Сорочка, плахта, фартух, запаска, камізелька та намітка. До образу додають і прикраси. Виготовляють майстрині і незвичайних ляльок. Це символ добробуту і благополуччя у сім'ї. Є така приказка українська: якщо козочка ножкою туп-туп, то буде жита сім куб. І це так, і таких приказок дуже багато. А там, де козочка рогом, там жито стогом. Це дуже важливий оберіг для сім'ї. Він несе достаток в сім'ю і спокій. Такі ляльки – обереги та уособлюють єднання поколінь. Адже за давніми традиціями мати передавала доньці ляльку після весілля. Та її перевдягала, потім сакральна іграшка передавалася із покоління в покоління. Мала значення кожна деталь. Так, наприклад, ляльок з довгими косами мотали для молодих незаміжніх дівчат, а в хустинках – для матерів та бабусь. Відігравали роль і кольори тканин та ниток. Білий – символ чистоти та гармонії. Червоний – захист від хвороб та злих духів. Коричневий символізував землю та родючість. Якщо це рожеві кольори, то це на кохання лялька. Якщо в неї зелені або золотисті кольори, то це на гарний прибуток у сім'ї. Якщо в неї, наприклад, сині або ярко-сонячні, або такі сочно-зелені кольори, то це на добробут, на щастя, на здоров'я. А ще могли вкладати різноманітні обереги в мішечки на поясі сакральної іграшки. Таких ляльок називали подорожницями. Їх давали тим, хто збирався в довгу путь. Якщо клали трошки попіл з домашнього вогнища, це щоб швидше повернувся, ця людина повернулася додому. Якщо клали монетку, це щоб не перевелися гроші у дорозі. Якщо давали шматок хліба або давали там сім'ячко, клали якесь насіння соняшника, це щоб завжди була їжа у дорозі. А ще були ляльки-травниці. Вони зазвичай маленькі за зростом та з пишними формами. В них були пишні груди, туди засовували багато пшениці або з виробою, або ще чогось. Це для того, щоб для нас здоров'я. Тобто їх могли класти біля дитини, якщо вона хворіла, і вважали, що така лялька допоможе дитині швидше виздоровити. Мода на українське повертається, і в такі обереги сучасні майстрині вдихають нове життя. Якщо бажаєте прикрасити свою домівку таким хендмейдом, замовляйте. Придбавши ляльку, ви зробите добру справу, адже частина виручених коштів йде на допомогу родинам з тимчасово окупованих територій. Нехай мотанка оберігає вас від зла та принесе миру вашу домівку. Цього бажають Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
В Україні стартує прийом заявок на участь у національному відборі на Євробачення. Хто представить нашу країну на пісенному конкурсі 2023 у Великій Британії, стане відомо наприкінці року. Офіційним музичним продюсером цьогорічного нацвідбору стане музикант Дмитро Шуров «Піано Бой». А склад журі фіналу нацвідбору і національного журі для міжнародного конкурсу обиратимуть українці онлайн. Учасниками пісенного конкурсу можуть стати виконавці від 18 років і гурти до 6 людей. Хронометраж пісні – до 3 хвилин. Мова виконання – будь-яка, окрім російської. Виконання – наживо. Дедлайн подання заявок на національний відбір – 15 жовтня 2022 року. Заявки приймають через форму на сайті eurovision.ua. На цьому я з вами прощаюся. Співайте, малюйте, танцюйте та надихайтесь, бо поки в нас живуть такі талановиті й творчі люди, живе Україна! Ми обов'язково переможемо та підкоримо всі можливі Олімпи, бо нам це під силу. Слава Україні!